Це його обручка. Він мені її одягнув сам і сказав ніколи не знімати. І я її ношу і взагалі ніколи не знімаю. Це найважлива річ, яка мені тут висить. І мені від того краще. Бо таке відчуття, що він поруч, бо він її дуже довго носив. Але головна згадка про мене – це Василинка. Це моя донька, яка дуже схожа на тата. Я хочу, щоб ви про нього знали, для того, щоб коли вона виросла, були якісь пам'ятки про нього, була яка інформація про нього, аби вона могла зайти і побачити про свого тата, те, що про нього говорили, про те, що його пам'ятають, що її тато – герой. Сьогоднішня виставка «Наодинці» – вона про п'ятьох жінок, про п'ятьох дівчат. Це Ангеліна з Дніпра, Індіра з Одеси, Єва зі Львову, Марія з Києва і Ксенія з Харкова. І про їхню втрату. Ви знаєте, от «Наодинці», я думаю, ми кожен за ці роки, кожен з нас був хоча б раз наодинці зі своїм страхом, зі своїм болем, зі своїми якимось думками, наодинці з самим собою. Але коли ти втрачаєш головне, найближчих своїх людей, от тоді ти насправді розумієш, що таке наодинці. І щоб це наодинці було хоча б трошки не таке болюче, ну, я думаю, що це меморіал, щоб підіймати цю проблему, що у нас людей, які лишилися наодинці, дуже багато. Їм потрібна підтримка моральна, фінансова, правова, будь-яка, просто людяна. І тому просто знаєте, да, що це категорія людей, на яку ми маємо, підтримати і можемо підтримати. Робіть це. У нашому виставковому центрі ми проводили різні виставки, різні проєкти. Але сьогодні у нас дуже такий проєкт на одинці, назва його, який націлений на співчуття, на співпереживання. Ну, такого формату і такої концепції цей проєкт у нас вперше.